У Чорному морі завершилися міжнародні військові навчання «Сібріз-2020». Через пандемію коронавірусу вони відбулись у скороченому варіанті на морі і у повітрі. У навчаннях взяли участь більше двох десятків кораблів, гелікоптери і такі, а також близько 2000 військових зі США, Болгарії, Грузії, Норвегії, Румунії, Іспанії, Туреччини, звісно, України. Головною особливістю «Сібріз-2020» стала спільна дистанційна робота двох штабів, один з яких розмістився в Одесі, а другий в іспанському місті Рота, морському операційному центрі 60-го військового з'єднання надводних кораблів 6-го флоту США. Робота велася у режимі постійного обміну інформації, планували всі заходи дистанційно. Крім того, військові кораблі вперше відпрацювали знищення морських цілей і застосуванням озброєння вертольота. Також уперше під час «Сібріз» відбулося скортування патрульного протичовнового літака «Пі-8 «Посейдон» американського флоту.